Мої вітання, товариство! До вашої уваги EcoFlow на мінімалках, центром якого буде служити ось такий генератор з мотор-колеса гіроскутера. Щоб збільшити його оберти, будемо використовувати ось такий редуктор. Цей редуктор йде з пральної машини з передаточним числом 1 до 3,7, щоб світилась нам ось така лампочка і давала дуже хороше світло. Так от, розпочнемо. Як я вже й говорив, клепаємо з того, що є. Був ось такий редуктор з пральної машинки. Але схрестити його з генератором не так то й просто. Спочатку думав зробити ось так за допомогою ременів передачі. Але великі габарити, великі розміри, не хотілося б, щоб воно було таке громадне. Тоді думав зробити це ось такого плану. Але так само воно виходить вже довге, а не широке. І дуже буде займати багато місця. Тобто оцю ділянку потрібно скоротити, якнайменше. Тому розбираємо сам редуктор і дивимося, наскільки можна його вкоротити. Як видно, сам редуктор дуже маленький, він є планетарного типу. Але щоб його як легше можна було закріпити, використаємо ті частини, які вже в нього є. Що і як я далі це зробив, дивимося далі. Все надзвичайно просто. Схрестивши генератор з редуктором, маємо ось такий вигляд. На самому мотор-колесі я робив перекомутацію. Що і як точно не розповів, бо не спеціаліст в цьому, але точно знаю, що збільшував довжину обмоток. Можете відео знайти в просторах інтернету, їх дуже багато. Зробивши на швидкоруч ось такий тримач з фанери, щоб подивитись, що і як видає цей генератор. Взяв старий щиток або конвектор свого попереднього вітрогенератору, відео в мене є на каналі, і подивився, що він нам видає. Видає доволі непогано, тому є на нього великі плани.
А це я вам покажу діодний міст з діодів щотки. Без використання пайки. Просто беремо клеми, з'єднуємо їх між собою і маємо готовий діодний найпростіший міст. З однієї сторони трьохфазний генератор, з іншої сторони вихід плюс-мінус. Простіше нема куди. Подивившись, що цей прожектор споживає багато енергії, було прийнято рішення придбати ось такий, але замість його середини ставити ось такі діоди, щоб споживалось мінімально електроенергії з максимальною віддачею світла. Так от, що ми маємо? Генератор з перехідником на редуктор з виходами трьохфазний, конденсатори ось такою ємкістю, просто в мене були в наявності, такі взяв, якось завалялися. Ліхтарик, за якого ми замінимо світлодіоди, щоб менше споживав, буде триматися на такому кабелі. З фонарика взяв такий світлодіод з понижайкою на 3 вольти і ось такий акумулятор, який буде заряджатися від генератора. Перемикачі і сонячний конвектор з такою потужністю. Хтось скаже сонячний конвектор, але його тут абсолютно вистачить. Все буде поміщатися в ось такий корпус. Трошки завеликий, але вона буде стаціонарна, ця вся система, так що не буде заважати. Ось так попередньо зібрав все докупи, щоб подивитися, як і що працює. Працює непогано. Тому монтуємо далі все, прикрашаємо більш-менш, фарбуємо і дивимося, що з того всього є. Як вже говорив, клепаю з того, що є. Валявся ось такий пластик. Ми його вріжемо сюди, щоб хоч якось дивитись, що там відбувається всередині. Ручку генератора швидко крутити не потрібно, так як іде велике передаточне число, тому заряд йде відразу. І з використанням конденсаторів він йде поступово, тобто можна накрутити трошки і перепочити, заряд буде йти. Всередині видно все, що відбувається, є виходи USB-порти, можна заряджати телефон, є використання фонарика якби переносного і стаціонарного. Тому маємо дуже хорошу річ, коли зовсім не стане електроенергії.